СБУ викрила розкрадання сотень мільйонів гривень посадовцями «Київавтодору». Після обшуків у корпорації з'ясувалося, що керівники закуповували матеріали для дорожніх робіт за істотно завищеними цінами. Гроші переказували на рахунки фіктивних фірм, переводили в готівку і ділили між учасниками незаконної оборудки. Як доказ, під час обшуків в офісах, крім документів, техніки і печаток, вилучили також 4 мільйони неврахованих гривень. Нами було встановлено, що посадовці «Київавтодору» привласнювали кошти державного та місцевого бюджетів, які виділялись на будівництво, ремонт, експлуатацію автомобільних доріг столиці, а також на утримання прибудинкових територій тощо. Було виявлено, що лише протягом 2016 року через фіктивні структури виведено з бюджету більше 300 мільйонів гривень. Ну, а тим часом у «Київавтодорі» заявили, що зараз проводиться лише досудове розслідування, тому звинувачувати посадовців організації у розкраданні сотень мільйонів гривень та розглядати це як доведений факт є порушенням конституційного права України щодо презумпції невинуватості.